Всім привіт! 27 жовтня, трошки пасмурно. Вирішив сьогодні покопати, виїхати за Київ. Зараз чекаю друзів, буду сьогодні не сам, до знахідок. Приїхали ми на місце. Тут ось таке поле. Сьогодні будемо по ньому ходити. Ну, будуть знахідки, покажемо. Вон ще один камрад під'їхав тільки що. А в мене тут перша знахідка. 3 копійки. Совєти 30 якогось року. Трошки підзатерті. Ну нічого. Шукаємо далі. В грудочці землі сигнал. Не знаю, що там. Зараз будемо дивитися. Так, щось тут є. Ух ти, це що таке? Це що таке? Ви бачите? Це якась красота. Так, так, так. Дуже цікаво. Схоже на якусь накладку. А, значить, місце вибрали правильно. Поки не знаю, що це, але знахідка цікава. Зараз пацанів обрадую. Тут я так ішов. Не знаю, буде вам видно чи ні. Тут є слід протоптаний. Тут уже ходили. І я от ішов так по цьому сліду. І тут трошки в сторону отак махнув. Дуже чіткий сигнал. Викопав монетку. Це срібні 15 копійок совєти, білончик. Терти зараз не буду, але там он цифра 5 відніється. Зачетна знахідка. Зараз пацанів обрадую. Ну що, можете мене привітати, срібло? Так, клас, а що саме? 15 коп совєти, такі як у тебе були. Єна. Ідемо далі. Сигнал 12.05, майже як фольга був, копнув, тут випав гудзик. Що це за гудзик, не знаю. Так, що тут з вушком? Вушко наче ціле. Зараз трошки спробую потерти. Ну, зараз важко сказати, що це за гудзик. Я його помию, тоді в огляді покажу. А так підійшов ближче до посадки. Сигнальчик теж схожий на фольгу. Така монетка. Ну, це совєтик затертий. Чи щитовик, чи рамочник, щось таке. Зараз важко сказати, помию в огляді покажу. Ще один сигнал. 12.30, чітко пробочний сигнал. Але пробки тут не попадалися ще ні разу. Зараз заради цікавості копнем, глянем. Так, і це у нас проволока.
переїхали трошки на інше поле, вирішили тут походити. Ну, із знахідок поки що нічого, але я хотів дещо показати. Трапилася отака штука. Це називається гарячий камінь. Трішок от баночок тут тьма. Він мені вже тут другий попадається. Перший я викопав отам під деревами. Це другий. Єтрак показує на цей камінь сигнал 1.50. Топтано трохи, видно, що хтось ходив кругами і там... висока провідність і висока індуктивність. Це. Ну це високомінералізований камінь, і от прилад на такі камні також реагує. Просто треба ці значення запам'ятати. Корчму шукали. Ну це мені перший раз таке попадається. Переїхали ми на нове місце. Трішки тут походили, ось по цьому полю. Ну тут я викопав кілька фрагментів, зараз в огляді покажу. Вирішили з камрадами зварити каву на вогні. Пока я підкидаю, засипаю. Кава на кукурудзі, блін. Зараз поп'ємо кави, зроблю огляд знахідок. Здоровими банками пакували. Ну ось і кава готова. Так. Це твій знахідок. Зараз бахнемо кави на дорожку. За рульом не можна. Огляд знахідок. Це значить, що я тут накопав. Ну. Оце накладка, це скоріше за все по царизму, мідна. А потім гудзик такий, бух, здається, там з орлом. Дві монетки ранні совєти, це срібло, 15 копійок, білончик. І це ці фрагменти, що я вже на цьому місці викопав, дуже нагадує Київську Русь. От такі от фрагменти. А оце друзі накопали. От камрад викопав отаку пуговку гірку. Це також Київська Русь. Монетки такі, ну там совєтики. Ще один камрад отакий ножик викопав. Ну це совєти ходячка, це тут шмурдяк. Це я накопав тут кулі. Таке. І це ще один камрад накопав. Тут коліщатко від керосинової лампи, кілька совєтиків, оцей в гарному сохрані. П'ять копійок. Копійка царська там ще. 1930 року. І це тут одна царська монета, одна копійка. Такі знахідки. Дякую за перегляд. Ставте. До зустрічі на каналі і до нових знахідок.